Благодійну ініціативу для дітей запровадили на теренах Мукачівського району. Велозабіги, активності та майстер-класи. Все для того, аби хлопці та дівчата мали можливість відпочити та оздоровитися. Він називається «Велопроїзд, велопробіг Ждимир-2024». Стартувати він буде із центру Свалява і буде спрямований до однієї з найчастіших місцин Свалявщини, і, я думаю, всієї Закарпатської області, до урочища Вовчий. А попередньо зараз уже проводиться лотерея, будуть всякі цікаві заходи, це і конкурси, це і перетягування каната, і стрибки у мішках, і будуть родзинки заходу, це буде виступ і локації бійців Закарпатського обласного центру національного спротиву. Подібний захід вже пройшов у місті Свалява, та за словами Романа Тарабія, його планують зробити традиційним. Проходить він вже не вперше. Свалявщина славиться тим, що щороку один або два такі велопробіги проводяться. Зазвичай вони орієнтовані на молодь, на дітей, але долучаються охочі і дорослі. На мою думку, це дуже важливо, оскільки зараз не вистачає дітям позитивних емоцій, їм не вистачає фізичної активності. Спочатку був ковід, зараз війна, і оці емоції, це щасливе дитинство, ми мусимо їм давати. Охочі беруть участь, дуже задоволені. Зараз дуже розроблена цікава програма цього заходу. Учасники мають можливість отримати нагороду – футболку з автографом українського боксера Олександра Усика. Будуть розіграні дві майки від Усика, отримані безпосередньо благодійником і переданим на останньому з боїв із Тайсоном Ф'юрі. Такі активності сьогодні як ніколи потрібні підростаючому поколінню, зазначають у Мукачівській районній раді. Тому запрошують долучитися дорослих і дітей. І діти долучалися, і батьки до таких. Ну, це мінімум 100 учасників, 100 дітей. Всі задоволені, всі організовані, з задоволенням долучаються батьки. Дуже в гарній атмосфері проходить пікнік після цього заходу. Дуже гуртує, дарує позитивні емоції. Головне, дарує дітям також і фізичну активність. Всі ми розуміємо, що зараз в цьому віці в дітей закладуються підвали на їхнього майбутнього здоров'я. Вторговані кошти будуть спрямовані на придбання інструментів для ремонту техніки для 156-ї піхотної бригади ЗСУ.